от наскільки ця людина була відкритою для тебе? Все-таки це інша країна, інша мова, абсолютно інші звички, інше виховання. Так ти відразу зрозуміла, що вони щирі. Ми насправді вразили, наскільки це все інакше, тому що в нас, в Україні, це все одно, наші люди також щирі, відкриті, але саме в німці, у них постійно панує дуже добра атмосфера, навіть не в сім'ї, це відчувається в університеті, де кожен тобі допоможе, кожен тобі допоможе, покаже, що ти маєш підготувати до університету, підкаже. Тобто в мене власний мій досвід в університеті у Жгородському, цього не було ніколи. Кожен це завжди думав тільки про себе і думав, щоб у мене була хороша оцінка. А що буде більше, це вже неважливо. Тому мене саме вразило ті діти, які постійно один одному допомагали, які на вулиці всім дітям допомагали, і які дуже рано прийняли мене, от я прийшла, чужа дівчина, і вони були настільки відкриті, що це мене вразило. І мені захотілося побачити, але саме із тим, як увагі могло би бути в нашому суспільстві в селі, тому що я сама з глибинки, і багато історій, справді, ну не багато, але 2-3 я прописувала із цього, що я бачила в своєму селі. До речі, от мій хлопець Йоганнес, також він сьогодні, ну не сьогодні, він перший тиждень в Україні, і він також це помітив, цю різницю, от щирість, але в той же час, сам собі на умі. Це трошки інше. Не знаю, чи відповіла на ваше запитання. Звичайно.